Мої вітання в ефірі «Тема дня». З початку квітня стартував другий етап медреформи, який стосується вторинної ланки медицини. Тобто низка лікарняних послуг, в тому числі пологи, мали бути безкоштовними. Однак не пройшло і два місяці, як реформу вирішили виправляти. За словами президента, пропоную зараз послухати його пряму мову. Через новий механізм фінансування може бути звільнено біля 50 тисяч медиків та закрито 332 лікарні по Україні. Майже 1000 лікарень отримує набагато менше грошей, ніж у минулому році. Під загрозою опинились екстрена медична допомога, багатопрофільні лікарні, онкоцентри, госпіталі ветеранів, більшість дитячих лікарень, психіатрична та туберкульозна служби. Все це викликає ряд запитань. Чому замість того, щоб рятувати життя інших людей, медики змушені думати про власне виживання? Чому тарифи складали не профільні лікарі, а чиновники без глибинного розуміння процесу? Яким чином один виклик швидкої фактично оцінили аж у 75 гривень? Чому за інсульт та інфаркт сума на папері як мінімум вдвічі менше від реальної вартості? За новим механізмом деяким лікарням вистачить коштів, хіба що на дверний замок і плакат «Ми закрились, тримайтесь». Власне, про те, що не так із реформуванням вторинної ланки медицини, говоримо сьогодні із Володимиром Богайчуком, начальником управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Глядачам нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете телефонувати та ставити свої запитання до нашого гостя. Повернемося до реформування. І наскільки ми всі знаємо, ви стояли ще на початку реформування, ще з 2018 року знали, бачили, як це все відбувається із первинної ланки. Ви знали, у що має перетворитися в результаті наша медицина, в результаті закінчення цієї всієї реформи. І, власне, вас і запитуємо, що, на вашу думку, пішло не так, чому перший етап відбувся успішно, і зараз є якісь проблеми, на думку нашого президента, принаймні, і міністра Степанова. Ще зачитаю цитату Уляни Супрун. Вона написала в соцмережах: «Нині міністерство, яке зупинило медичну реформу, робить крок у минуле заради того, щоб не змінювати медицину, а подобатись електорату, оскільки вибори нас чекають восени знову». Ну, якщо говорити про реформу охорони здоров'я, я думаю, що ми всі були свідками, як проходила реформа первинної ланки. Було чітко визначено пакет медичних послуг, які безкоштовні, і люди, пацієнти, за них платити не будуть. І тому у нас реформа первинної ланки пройшла, скажімо так, досить нормально, успішно. Яка ситуація сьогодні складається на рівні вторинної допомоги? Ну, я не маю такого, скажімо так, в мене немає 20 років стажу начальника управління охорони здоров'я, так, але вже, скажімо так, десь доводилося на протязі там 6 років, я працюю як організатор управління охорони здоров'я, саме якраз на керівній посаді начальника управління, і тому неодноразово ті всі зустрічі з Міністерством охорони здоров'я, з Національною службою здоров'я, ми говорили про те, що багато речей потрібно було врегулювати на рівні реформи вторинної допомоги. Ну, перш за все, як я вже сказав, первинна пройшла, так, і ми сьогодні, пацієнти, які приходять, вони отримують низку медичних послуг, за які платити не потрібно, платить Національна служба здоров'я. Так? Що зараз в нас? Ну, перш за все, ми розуміли і розуміємо про пакет медичних послуг, пакет медичних або пакет відповідних медичних послуг, які, за які контрактували сьогодні районні лікарні і обласні заклади. І вже на рівні 1 квітня, не 1, а 30 квітня, так, ми побачили, що яка ситуація в нас в Тернопільській області. Так. Ну, перш за все, якщо йшла мова про те, що заробітна плата медичних працівників, як молодшого, середнього і лікарського персоналу, має збільшуватися в 2-3 рази, то цього не відбулося. І ми отримали по окремих закладах рівень оплати медичних працівників, це 18-19 рік, тобто попередній рік, це раз.
Друге, ми не побачили загалом коштів, які мали передбачатися на медикаменти для того, щоб людина, яка мала отримати ту чи іншу медичну послугу, за які було, скажімо, задекларовано, значить, потрібно також людям було би платити з власної кишені за отримання такої медичної послуги. І третє, це те, що враховуючи вже перший квартал, який фінансувався по медичній субвенції, тільки на обласні заклади ми маємо дефіцит бюджету при рівні зарплати 2018 року 41 мільйон. Тобто, враховуючи те, що ми фактично ті заклади, які для нас не є, які для нас були, ну, скажімо так, які реально не було там тої медичної допомоги, ми їх закрили, так, ми їх перепрофілювали в інші, по іншому напрямку. В той же час у нас реально зменшилося фінансування, і ми на сьогоднішній день, нам треба думати, яким чином дофінансовувати ці заклади, тому що ми маємо дефіцит бюджету зараз по наших туберкульозних закладах. Хоча в нас ми провели низку переформатувань закладів, які перетворили ми в хоспісні ліжка, в хоспісну допомогу. Сьогодні в нашому фтизіопульмологічному центру не вистачає до кінця року 21 мільйон. Тобто ми бачимо по інших областях, є люди, які взагалі нічого не зробили, в них фінансування в 3 рази більше від того, що ми провели відповідно до тих вимог, які сьогодні є на рівні держави, на рівні Європи. Про топ-диспансер ми ще поговоримо. Зараз трохи до цифр. За даними НСЗУ, в квітні медичні заклади нашої області отримали 133 мільйони на медицину. Це більше чи менше? Ну, це кошти на рівні 2018-2019 років. Тобто не враховано, як я вже сказав, це підняття заробітної плати молодшого, середнього і лікарського персоналу. І не враховано, як вже сказав президент, ми сьогодні тільки що чули, про те, що послуги наскільки дешеві, вижити в таких умовах фактично неможливо. І ну, я думаю, що переконаний в тому, що нам прийшлося б закривати дуже багато лікувальних закладів. Власне, про це я пропоную зараз послухати ще думку міністра охорони здоров'я. Зокрема, він сказав, що продовження медреформи в тому вигляді, яка вона є зараз, це є звільнення близько 50 тисяч медпрацівників та закриття більше 300 лікарень. Медреформа у тому вигляді, якою ми отримали, означає звільнення близько 50 тисяч медичних працівників. Вона передбачає закриття 332 лікарень. Степанова на посаду міністра призначили 30 березня. До цього цю посаду займав Ілля Ємець. Він пропрацював 26 днів. А перед ним Зоряна Скалецька. Вона очолила МОЗ в серпні. Обидвоє теж критикували розпочату реформу, однак і змін до неї не вносили. Павло Ковтонюк працював заступником Уляни Супрун. Нині вважає, зміни, які хоче внести в реформу Степанов, це повернення до колишньої схеми. Фінансування не людей, а ліжкомість. Це не можна назвати продовженням реформи, це її фактично зупинка на вторинному рівні. Наслідки цього дуже прості. Вони полягають в тому, що нічого для нас, як пацієнтів, мінятися не буде. Тобто ми як приходили і покладалися тільки на випадок, що нам пощастить з якимось хорошим лікарем, а так і далі будемо. Тобто система сама не буде стимулювати якість. Другий етап реформи стартував 1 квітня. Він пропонує, що пацієнт може вибирати, в якому медзакладі йому отримати допомогу. А Національна служба здоров'я платить медустановам за надані послуги. І цими грошима теж розпоряджається сама лікарня на свій розсуд. А рівень зарплат прописують в колективному договорі. За даними НСЗУ, 954 заклади з тих, які підписали контракт, отримають більше коштів, ніж попередній рік з державного бюджету. Різниця складе від 4 тисяч гривень до 277 мільйонів. Ще 176 отримають до 10% менше, ніж отримували в минулому році коштів субвенції. 107 закладів менше від 10 до 30%. 331 заклад менше, ніж 50 від медичної субвенції.
Власне, я хотіла би дізнатися, на вашу думку, з чим це пов'язано? З тим, що недофінансована все-таки реформа, оскільки ми знаємо, не було виділено більше, ніж 2,6, здається, відсотків з бюджету. Чи це пов'язано з тим, що в нас є зайвих 50 тисяч працівників в Україні? Ну, дивіться, ну, я хотілося б десь показати по якомусь прикладу, так? Давайте ми візьмемо екстрену медичну допомогу. Для того, по тих коштах, які сьогодні отримала екстрена медична допомога, нам потрібно скоротити ще 15 бригад. Так, щоб ми могли виплачувати заробітну плату медичним працівникам, щоб ми могли давати ті надбавки, які регламентовані законодавством, і вони могли працювати в такому режимі, скажімо так, щодо достатньої заробітної плати і забезпечення медикаментами. Яка ситуація? По тим наказам Міністерства охорони здоров'я нам, наоборот, треба ще збільшувати тих самих, крім цих 15, нам треба ще збільшувати 15 бригад для того, щоб вони могли надавати допомогу, тому що є час доїзду і є час обслуговування тої чи іншої території, враховуючи дороги, враховуючи ситуацію, яка є сьогодні з нашими лікувальними закладами, так, доставка пацієнта і так далі. Тому у нас такий варіант. Або якщо ми отримали сьогодні достатньо коштів по екстреній медичній допомозі, значить, нам треба тоді або скорочувати, а якщо нам треба проводити ті стандарти, європейські стандарти, нам потрібно додатково відповідну суму коштів. Така сама ситуація по інших закладах. Наприклад, ну, візьмемо хоспісну допомогу. У нас сьогодні працює обласний хоспіс Плотичі, я думаю, що ви всі знаєте, так? Понижена капітаційна ставка, і на сьогоднішній день не вистачає коштів для того, щоб ми могли, там ця допомога, яка мала 100% бути проплачена, я говорю про ті заклади, які має забезпечувати держава 100%, які не потрібно заробляти. Не потрібно мати хорошого хірурга, хорошого травматолога, чи лора, чи офтальмолога. Тобто заклади, які 100% має проплачувати держава. Так? У нас знизили капітаційну ставку, на сьогоднішній день нам не вистачає до кінця року більше як 6 мільйонів гривень тільки по наданню хоспісної медичної допомоги. Тобто понизили ставку, спочатку декларували одні кошти, далі понизили саму капітаційну ставку. Відповідно, нам треба десь дофінансовувати саме ті заклади, яким не вистачає. Або це, якщо це питання з обласного бюджету, ну, ми розуміємо, що обласний бюджет, він наскільки, скажімо так, великий, що ми можемо дозволити собі, ну, якщо сьогодні 40 мільйонів, а якщо ми розрахуємо, що дійсно нам треба піднімати, а зараз йде підняття і заробітної, і мінімальної заробітної плати, то це 40 мільйонів, це ми говорили по 2018 році. Якщо ми ще помножимо на 3, то це виходить вже 160 мільйонів, і тому ця ситуація не тільки в нас, це ситуація в Україні. На вашу думку, де стався прорахунок? Тобто десь тарифи були неправильно розраховані? Вони взагалі занижені? Ну, дивіться, ну, це, ну, дуже проста арифметика, дуже проста річ. Якщо ми говоримо про зарплату, я не кажу навіть про зарплату лікаря-хірурга, який сьогодні отримує там, середня заробітна плата лікарів там сьогодні складає 8 тисяч гривень, так? Якщо ми сьогодні говоримо про лікаря-хірурга, який там має вищу категорію, і він має зробити апендектомію, це дуже просто порахувати. Це людина, яка поступила в лікарню, значить, порахувати, скільки витрачено, значить, коштів на ліжко, на його там, на енергоносії, на світло, на воду, яку він витратив, так? Далі, витратити кількість, значить, коштів, які потрачено на харчування того пацієнта, і, відповідно, медикаментозне забезпечення, який перелік медикаментів має дати заклад для того, щоб він міг надати медичну допомогу цьому хворому. Тоді ми будемо на заробітну плату лікаря, на заробітну плату медичної сестри, помічника сімейного лікаря, помічника лікаря, чи лікаря-анестезиста, чи лікаря там відділення і так далі. Це дуже просто можна прорахувати. І якщо, наприклад, це апендектомія там становить, там, наприклад, там сьогодні 1000 гривень, то є реальна картина там. Треба, ми ж всі ж розуміємо, що сьогодні пацієнт приходить в лікувальний заклад, йому пишуть список, і він йде в аптеку і купляє. Тобто давайте ми це все додамо, і ми будемо говорити відверто, яка сума необхідна для тої чи іншої процедури.
От і все. Тому реально по тим коштам, які сьогодні ми отримали по лікувальним закладам, ми, ну, то, що ми не купимо медикаменти, це 100%. Тому то, коли ми говоримо про те, що людина, яка має отримати, наприклад, тих 27 чи 29 медичних послуг, плюс там COVID-4, вони мають бути безкоштовні. Людина має прийти, і вона має пологи, там, значить, інсульти, інфаркт, вони мають бути 100% безкоштовні. Тому варто було би, ну, ми про це говорили. Я кажу, що я вже, в мене десь якийсь є досвід роботи, і ми про це говорили. Я вже дуже, мене при мені дуже багато змінилося міністрів охорони здоров'я. Я вже не можу навіть перерахувати. Змінився навіть голова НСЗУ, тобто Петренко пішов за кілька місяців до того, як, в принципі, тому що, почалися, ну, такі зміни медреформи. Тому що основна ціль, скажімо так, це, ну, перш за все, це треба забезпечити коштами. Тобто, перше, без коштів ми реально не можемо зробити ті чи інші кроки. Тому що, якщо сьогодні лікувальний заклад отримає медикаменти, наприклад, на лікування тої чи іншої патології, так, тоді ми зможемо надавати ту допомогу, яка сьогодні, про яку сьогодні говорить держава, про яку сьогодні говорить міністр, президент і так далі. Тому, ну, не може бути, скажімо так, мінімальна розрахунок, тільки йде питання, ми говоримо зараз тільки про заробітну плату. Але ми давайте будемо говорити про інсуліни, ми будемо говорити про гемодіаліз, ми будемо говорити про орфанні захворювання, які також сьогодні, ну, не цей. Тобто, я на мою думку, ми про це говорили, ми постійно це говорили на всіх нарадах, які були на рівні Міністерства охорони здоров'я. Люди розуміють одну річ. Людина повинна, якщо надають 5 послуг, вона має бути, людина поступає і по кожній тих 5 послуг, вони мають бути безкоштовно. Людина лягає в стаціонар, її проводять маніпуляцію, виписують, вона не має ні копійки заплатити з власної кишені. Мушу вас перебити, бо в нас є телефонний дзвінок, ми повернемося до розмови одразу після нього. Доброго вечора, алло, я вас слухаю. Доброго вечора. Чує, напевно, що наш глядач. Перетелефонуйте, будь ласка, ще раз, задайте своє запитання. Телефон студії ви зараз бачите на екрані. Повернемося до цієї ситуації, яку ми маємо зараз. Нас не всі заклади встигли укласти договори з НСЗУ. У нас один заклад, який ще не отримав ліцензії, це Буданівська психоневрологічна лікарня. Власне, питання психоневрологічних лікарень і тубдиспансерів зараз виявилося не більш критичним. Так. Тому що вони під ризиком, по суті, закриття, правильно? Поясню ситуацію. Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що якраз оцей напрямок щодо психічного здоров'я саме населення, так, є багато дуже нюансів, тому що хворі специфічні, хворі з розладами психіки, і вони потребують круглодобового, значить, лікування, догляду і так далі. На сьогоднішній день яка складається ситуація? У нас фактично 30% пацієнтів, які лежать, вони не підпадають під ті пакети, які сьогодні уклали НСЗУ з закладами якраз цього напрямку. Тому у нас є два варіанти. Або ми тих людей виписуємо, скажімо так, з наших закладів, або ми тоді їх дофінансовуємо. Тобто є сьогодні ситуація, що пацієнт не може бути в закладі соціальної сфери, так? Він не може бути в закладі, наприклад, зараз соцзахисту, де є також таких багато лікарень, чи от такі будинки для психічного, там, з вадами психіки, так? Або вони мають лікуватися відповідно в наших закладах. Тому ми про це також говорили вже більше як навіть рік тому. Це треба чітко визначати. І, ну, ми не можемо себе обманути, тому що якщо, наприклад, сьогодні в нас є два заклади, це Почаївська лікарня і Буданівська лікарня, якщо в одній лежить там 100 пацієнтів, а в другій 200, це пацієнти, які соціально небезпечні, які повинні отримувати відповідну медичну допомогу. Сьогодні рівень заробітних плат людей, які обслуговують тих пацієнтів, наскільки низький, ми сьогодні не можемо знайти лікарів, які готові працювати саме от на Вібуданові чи Почаї. Тому, якщо нічого не зміниться, я просто повторю, можливо, свої слова, які я говорив дуже багато років тому. Якщо в нас нічого не поміняється, перше, ніхто не буде працювати за 4300 чи за 4700. Сьогодні лікарі просто будуть виїжджати за кордон, яким сьогодні в інших країнах, як Польща, Чехія, Словакія, Німеччина, яким дають сьогодні всі умови для того, щоб вони могли працювати
і отримувати достойні заробітні плати. Тому це, що сьогодні піднімає президент, ми це говорили і при Уляні Супрун. Тому що ми розуміли, ну не може бути, наприклад, апендектомія зроблена за 100 гривень. Ми це всі розуміємо, тобто ну, це не дуже просто порахувати. Якщо первинна допомога, декілька послуг, які безкоштовні, інші, там треба, можливо, там докупляти препарати. Якщо ми почали дуже хорошу програму «Доступні ліки», ну, це дуже нормальна програма, її треба розширювати і далі продовжувати допомагати нашим пацієнтам, щоб вони могли отримувати безкоштовні медикаменти. Тому ну, просто сьогодні складається ситуація так, що ну, буквально декілька днів тому була в нас заступник міністра Ірина Володимирівна Микичак, яка працювала керівником департаменту Львівської області. Це мій колега, яким ми раніше найбільше про це говорили. Я і там декілька керівників, які говорили, що ну, дивіться, треба реально оцінювати ситуацію. Тому що кінцевий результат, по-перше, пацієнти, то, що було задекларовано, воно не відбувається, це раз. І друге, лікарі і медичні працівники. Ми сьогодні маємо дефіцит молодшого медичного персоналу, ми сьогодні маємо дефіцит медичних сестер, ми сьогодні маємо реальний дефіцит. Всі очікували, що 1 квітня реально почне змінюватися ситуація, і ми почнемо отримати достойне фінансування закладів охорони здоров'я. Чи є заклади в нашій області, які отримали фінансування більше? Ну, дивіться, щоб ми розуміли, що зараз ми фінансуємося ми мали ж фінансувати 40% мали заробляти, а 60% ми мали отримати від глобального бюджету. Так? Зараз ми отримуємо 100%. Тобто, якщо сьогодні лікувальний заклад нібито отримав по тому рівню фінансування, який 2018 чи 2019 рік, це нічого не говорить. Тому що сьогодні так, сьогодні фінансується 100% тільки по тій причині, що є сьогодні загроза поширення коронавірусної інфекції, є карантин. Буквально, я думаю, дасть Бог, через місяць чи через там, 2 тижні люди почнуть, їм тоді ми повернемося до того фінансування 60%. А 40 треба буде заробляти. І то, що сказав міністр, що мали би закритися багато лікарень, це факт. Бо тому що сьогодні ми 100% отримуємо ту заробітну плату, а завтра ми 40% треба буде заробити. І не всі лікувальні заклади зможуть заробити. Не всі в однакових умовах, щоб заробити саме ті кошти. Якщо нічого не зміниться, все залишиться так, як є зараз. Скільки закладів в нашій області під ризиком закриття? Ну, дивіться, ну, перше, це наш фтизіопульмологічний центр. Тому що ми максимально привели заклад до такого саме реального рівня. От сьогодні в нас 130 ліжок, от, де було 700 раніше. От, і я говорю це і міністру, що ну, як може бути так, що ми зробили максимальні кроки по тому, щоб найбільш ефективно використовувати кошти і ресурс, і ліжковий фонд. І сьогодні ми недофінансовані фактично ну, плюс 21 мільйон, це нам необхідно. Тобто ви врахували всі рекомендації, які були надані під час реформи, тобто за півроку чи за 2 роки до реформи вторинної ланки. І водночас вони не допомогли, аби стати на свої ноги і заробляти самостійно. Ми розуміємо, що просто, якщо так далі буде така ситуація, дивіться, не йде мова про те, щоб ми зупиняємо реформу. Те, що має заклад фінансуватися по програмі медичних гарантій і по тому принципу, який сьогодні закладений, це 100%. І про це ніхто не говорить, що ми призупиняємо це робити. Але то, що треба змінювати самі підходи і до рівня фінансування і надання саме фінансування по заробітній платі, по медикаментах, по тому іншому, ну це треба реально змінювати, тому що ніхто не бачить ніякої перспективи в охороні здоров'я, принаймні на найближче майбутнє. А, власне, міністр Степанов в інтерв'ю 1+1 за 10 травня сказав, що зміни будуть відбуватися вже з 1 червня. А, що це за зміни і якого характеру, як вони вплинуть наразі? Ну, дивіться, ми зараз отримали за квітень місяць, ми побачили реальну картину. Тому що, ну, ви розумієте, що фінансування раніше, яке йшло через, наприклад, управління охорони здоров'я по обласних закладах чи через районні ради, об'єднані громади, зараз все призупинено. Зараз ми реально побачили кошти, які законтрактовані, які прийшли на лікувальний заклад. Ми детально вивчили кожний лікувальний заклад. Це ми проаналізували, це оті вихідні, які були, люди працювали, управління працювали, наша фінансова частина, і ми реально вивчили ситуацію, яка є. Тобто, якщо сьогодні єдиний вихід – це змінювати взагалі підходи, це перше, як я вже сказав, заробітна плата, друге –
забезпечення медикаментами і обладнанням, яке, скажімо так, нам необхідне для того, щоб ми могли надавати медичну допомогу. І, звичайно, третє – умови роботи медичних працівників, які також нам треба змінювати. Тому що ми бачимо сьогодні, яка ситуація в європейських країнах, які вони мають пільги, і соціальні виплати, і допомоги, і так далі. На превеликий жаль, сьогодні медики в нас, ми побачили, ми про це всі роки говоримо, але медицина фінансувалася по залишку такому принципу. І ми побачили, коли в нас почався COVID-19, всі однакових умов, від багатих і бідних. І сьогодні ті наші ліжка, як для багатого, так і для бідного, і для середнього класу. Тобто ми всі зрозуміли, що не можуть виїхати на лікування в Америку, чи в Польщу, чи в Німеччину. І я думаю, що варто було б зрозуміти, що зараз нам треба радикально змінювати підходи до реформи і до фінансування системи охорони здоров'я. Маємо завершувати ефір, але ще таке уточнення. Тобто ми не повертаємося до фінансування ліжкомісць? Ні. Гроші далі підуть за пацієнтом? Ні. Так. І чи залишається в нас програма медичних гарантій, безкоштовні пологи? Чи це все залишається, чи ні? Чи зараз це все призупиняється? Зараз не йде питання про те, щоб призупинити реформу. Тому що Національна служба здоров'я – це система, яка працює в більшості країнах Європи. Єдине, нам треба переглянути пакети надання медичних послуг. Без конкретного підходу по пакетах надання медичних послуг ми не зможемо сьогодні утримати лікарів, середній медичний персонал, молодший, і надавати допомогу пацієнту. Пацієнт має прийти, варто задекларувати 3 послуги. Давайте ми почнемо з одної послуги, але вона має бути безкоштовна. І пацієнт, і ми будемо поступово збільшувати кількість послуг. І вона має відповідати реальній ціні. Вона має відповідати рівню надання європейського, рівню надання медичної допомоги, забезпечення медикаментами, достойну заробітну плату. Тоді ми зможемо реально про щось говорити. Мусимо завершувати. Дуже вам дякую, що прийшли до нас сьогодні на ефір. Нагадую, що ми спілкувалися з Володимиром Богайчуком, начальником управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Я вам дякую, що були з нами. Не хворійте. Зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення. Бачення.